звичайні діти, але грають серйозну музику і роблять це на заздрість усім дорослим професійно. В Україні та поза її межами завжди перші вже майже 40 років. Перемоги зразкового дитячого джазового оркестру для музичної школи номер 10 – добра традиція. Живемо творчеством, джазом. І в цьому році вже катались по Україні, з'їздили на пару фестивалів. Ми в Харкові були, в Запорожжі були, везде ми взяли гран-прі. Сучасну історію оркестр пише під орудою лише четвертого керівника. Відомий криворізький музикант Артем Зінченко колись мріяв очолити колектив. Мрія здійснилася. Це була мрія дитинства, насправді, тому що я вчився в іншій музикальній школі, грав в зовсім іншому оркестрі, духовому оркестрі. Я коли-то своєму руководителю сказав, он мне напомнил через много лет уже потом. Я ему говорю, я буду еще руководить этими детьми, я ему еще расскажу, как джаз надо играть. Як зізнаються самі музиканти, більшість з них потрапила до світу музики завдяки батькам. Зазвичай до школи новачків приводять мами, а далі перші самостійні музичні кроки. Я изначально хотел быть гитаристом, хотел пойти на гитару, но директор попросила меня вытянуть руки. Она увидела, что у меня очень руки длинные, она сказала: "Нет, гитара тебе не пойдет, пойдешь на тромбон". Перші репетиції, виступи, аплодисменти та дебютні перемоги. Юні профі все роблять пліч-опліч. Оркестр дав опыт виступлення на сцені. Я вже зараз менше боюсь вийти на сцену і виступати, як і окремо, так і з оркестром. Саме складне – ізучати програму для мене. Але якщо ти вже її знаєш, ти її вивчила, тоді вже все легко. Ти просто виходиш на сцену і граєш. Не задумуваєш ні о чому. Діти грають, дорослі тримають кулаки, але ні на мить не сумніваються, що виступ буде вдалим. Коли ми слухаємо наш колектив в залі, як слухачі, да, безумовно, ми всі хвилюємося, всі викладачі, і я не є виключенням з цього. Але коли я спостерігаю виступ наших учнів, нашого колективу, я впевнена в тому, що вони не хвилюються, вони отримують кайф від своїх виступів і від того, що вони роблять на сцені. А на сцені вони вміють чимало, тому і плани у дітей дорослі – перетворити хобі у професію та продовжити виходити на велику сцену, щоб знову дарувати слухачам вишукану музику, з якою йдуть по життю. Олег Хендриксон, Борис Торохтій. Цей день.